На Буковині через сильні опади гірська річка розмиває дамбу. Під загрозою затоплення ціле село. Місцеві ще пам'ятають наслідки стихії 2008 року, коли була зруйнована інфраструктура і побоюються повторення біди. Тож на березі річки Черемоша селяни чергують щодня. Вони контролюють рівень води у річці. Наслідки стихії бачили журналісти 5-го. Черемош – одна з великих гірських річок Буковини. У період затяжних опадів стає небезпечною для людей. Селяни Банилова пригадують, як 10 років тому повінь прорвала дамбу. Тоді затопила будинки, дороги та присадібні ділянки. Торік теж гірські води підтоплювали Банилів та сусіднє Мілієве. Бачите, яка зараз ситуація з погодою. Тобто, якщо буде знову такі рясні опади, село попливе і так само буде проблема. Дамба в дуже поганому стані. У нас більше 4 тисячі жителів, у нас більше 1000 дворів. І, кажу, проблема в тому, що вода піде через усе село. Це не буде десь збоку, де немає житлових будинків. Селяни на березі щодня чатують за рівнем підняття води, щоб вчасно сповістити мешканців про тривогу. Тим часом фахівці басейнового управління на швидкоруч укріпили берег. Під час повені річка кардинально міняє напрямок русла. І на сьогоднішній день ми бачимо, що потік води під кутом 90 градусів розмиває дамбу номер 15Б. І привезли смереки, в'язали дротами, прив'язали до дерев з другої сторони дамби і кидали, щоб відбити воду, щоб не припинити розмив дамби. Але таке спорудження тимчасове і від великої повені не захистить, кажуть фахівці. Але їхні звернення до вищих інстанцій щодо коштів зазвичай залишаються без відповіді. Фінансування не було. Ми за рахунок регіональної програми змогли відновити дамбу 15А. Дамба 15Б, враховуючи, що не було фінансування, не було відновлено. Це було 1,5 мільйона. Сьогоднішній день ми вже бачимо, що це вже приблизно буде 2,5. Це не та ситуація, на яку можна спокійно дивитися, тому що на гірських річках за годину, за дві години, якщо локально опади падуть по руслу, то вода може підніматись до метра, до двох. На такий рівень цьогорічні травневі опади підняли води у Черемоші. Проте фахівці запевняють, ситуація на ділянці відновленої дамби поки що контрольована. Нам вдалося здійснити прокоп, відвести воду і здійснити кріплення даного берега. І ми бачимо, що на сьогоднішній день проходить паводок, вода знаходиться в прокопі, це тимчасова споруда, але у нас укріплена дамба. За підрахунками басейнового управління, на ремонт та укріплення дамби потрібно близько 100 мільйонів гривень. Ніжана Юрієва, Анатолій Никифоряк, Максим Шварцман. Чернівецька область, 5-й канал.